Ями розміром з колесо. У такому стані перебуває проїжджа частина поряд із житловим будинком за адресою Київська, 18. Місцеві жителі вже оббили всі пороги та стомилися від безвідповідальності комунальників. Ольга у цьому будинку живе від моменту його здачі в експлуатацію. Жінка каже, за весь час ремонтували дорогу тут лише два рази. Ремонт тут був давно, років 6-7 назад. Робило ще цей ремонт, було все засипано, було гарно, але час іде і все міняється. А тому на сьогоднішній день ям дуже багато, і отак як йдеш, то думаєш, куди б сховатися, щоб тебе не обіляло, особливо після дощу або як зараз така погода. А взагалі то, не знаю, вже не додзвонитись. В якусь іншу організацію теж неможливо, тому що ми і не знаємо. Якщо пішоходи ще так-сяк можуть оминути вибоїни, то водії у безвихідній ситуації. Серед них і Олена. Вона щодня по декілька разів вимушена стрибати по глибоких ямах. Каже, вже стомилася платити гроші за шиномонтаж. Щоб з авто заїхати до двору, це пройти треба цілий квест, яма на ямі. Просто шкода. Техніки, шкода людей. Дуже шкода спостерігати таку картину, коли чи мама з візочком, чи старенька бабуся йде і можуть пошкодити собі ноги завдяки цим ямам. І хотілося б хоча б ямковий ремонт, щоб проводили хоча б. Вже за капітальний ніхто й мови не веде. Мешканці будинку неодноразово намагалися зв'язатися із представниками управляючої компанії, аби ті довели до ладу ділянку дороги. Однак безрезультатно. Додзвонитися до директора спробували і ми. На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached. Не отримавши відповіді від управляючої компанії, ми звернулися в департамент благоустрою та інфраструктури. Там нам повідомили, що після реорганізації ЖКП переважна частина ОСББ та управляючих компаній не приватизували прибудинкову територію. Робили це з простих причин. Далеко не усі мешканці готові платити додаткові кошти за обслуговування цих ділянок. У випадку із будинком за адресою Київська, 18, ймовірно, і склалась така ситуація. Те, що входить в них в перелік, треба, щоб люди переглядали власні угоди, які вони підписали з управлінськими компаніями, і щоб вони бачили, за які послуги вони сплачують, і що входять власне, в послуги управлінської компанії, що вони можуть надати. Можливо, у них навіть такого пункту немає, як там ремонт прибудинкової території чи інших об'єктів, які відносяться до цього будинку. В такому разі аварійні ділянки на прибудинкових територіях може відремонтувати департамент інфраструктури та благоустрою. Якщо є пошкодження і аварійні ділянки на прибудинкових територіях, з наступанням весни, знову ж таки, з потеплінням, будемо дані ділянки ремонтувати. Тому, якщо там мешканці вбачають в своїх прибудинкових територіях власне такі аварійні ситуації, хай би зверталися до нас в департамент інфраструктури благоустрою з заявами відповідними, де би повідомляли про стан їхніх прибудинкових територій, оскільки ми всього осягнути так само не можемо за всім подивитися. А вже згодом відповідна комісія виїде на місце та огляне вибоїни. Після того вже навесні, згідно з пріоритетністю, і будуть ремонтувати проблемні ділянки. Дарія Солодовник, Денис Коломис та Олег Степанюк, телеканал ITV.